На Волинь із зони бойових дій надійшли дві скорботні звістки. На Донеччині загинули герої Володимир Охримчук та Юрій Шлапчук. Механік-водій розвідувального взводу механізованого батальйону 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Володимир Охримчук загинув 26 липня цього року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новоселівка-1 Покровського району Донецької області. Про дату та час поховання захисника України повідомлять пізніше. А 29 липня унаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Желанне Покровського району Донецької області отримав поранення несумісні з життям та загинув житель села Галичани, солдат Юрій Шлапчук. Воїн був призваний Луцьким РТЦК та СП 15 червня цього року. Загиблого героя зустрінуть завтра, 1 серпня, у Горохові і проведуть до домівки в село Галичани. Після прощання із загиблим героєм вдома у цей же день героя поховають на місцевому кладовищі.